нами на зв'язку Дмитро Сова. Він актор театру і кіно. Його глядачі ICTV можуть пам'ятати по одній з головних ролей у серіалі «Морська поліція Чорноморськ». Дмитре, вітаю. Вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Дмитре, а як ви зараз знаходите оцей баланс життєвий між своєю професією, в яку, очевидно, ж хочеться повернутися повноцінно, і громадськими обов'язками, які ви як волонтер теж зараз активно виконуєте? Є цей баланс у вас в житті, чи зараз щось домінує? Ви знаєте, волонтерство зараз займає найбільше часу. Так, то, що зараз, як ви розумієте, зйомок немає. Я нещодавно знявся перший раз за ці 3 місяці в соціальному ролику до Дня захисту дітей. І записав 2 персонажі для... Це дубляж для Netflix. От і все. Переважно це волонтерство, ми займаємося пошиттям амуніції для бійців, це розгрузки, плетоноски, це для збросу магазинів і все таке. Це... А ми – це хто? У вас якась там команда акторів, чи це не тільки актори? Дивіться, у нас допомагають актори, але так склалося, що ми з моїм другом, коли у нас мій тесть, його забрав в ТРО, так? А мені він тримав місце. Я кажу, тату, а як же так? Треба щось робити. Я також хочу. Він каже, дивись, Діма, нам потрібні шеврони. Займайся шевронами. Я знайшов людину, яка пошила шеврони. Потім вона запропонувала свою подругу, у якої там малесенький цех. Ми з Мітькою через знайомих знайшли тканину. Знайшли людей на контакт-текстилі, замовили фурнітуру, спробували пошити якісь пробники. І так воно якось закрутилося І зараз ми працювали з одним батальйоном, з другим. Зараз обшиваємо хлопців на схід. Переважно це знайомі. У нас якби виробництво таке невеличке, але, як то кажуть... Мануфактура така, так? Така зроблено з любов'ю. Так, так. Я кажу, у нас дуже малесенька команда, але то класні дівчата, то дуже класні люди, які... віддають весь свій час для того, щоб ми якомога скоріше перемогли. Ну, але це ж довелося якось переучуватися. Ви актор, а тут треба займатися якоюсь фурнітурою, тканинами, нитками. Це все якийсь зовсім новий, незвіданий світ. Як ви в нього входили? Ну, так, все поступово. Я взагалі не знав, що таке там планка Пікатіні, каліматори, фастекси, якісь люрікси, якісь... Я не знав, що таке армована нитка, але... Як то кажуть, у нас був час на все це. Так, ми вже 3 місяці працюємо, і так я розумію, де що, яка треба, яка довжина, скільки йде тканини, куди його відвозити, як відправляти. Ну, треба було єдине, що в плані маркетингу я в цьому дуже далекий. Тому що це, якщо у нас надходить дуже багато, ми переважно віддаємо своїм знайомим або знайомим, наших знайомих, які знаходяться на сході. Так, у нас друзі, і вони роблять запит, що треба, і ми так шукаємо потім, якщо у нас виходять лишні гроші, ми шукаємо за кордоном. Зараз їде у нас передачка з Америки, з Чикаго, передають хлопці і медицину, і спорядження для львівського ДШБ. Так що якось ми так крутимося, вертимося. Дмитре, ви знаєте, я от вас слухаю і думаю про те, що коли після перемоги вам випаде десь зіграти роль кравця, то це буде найфаховіший актор-кравець в історії українського театру і кіно. Ви, до речі, я маю надію, що це буде якась комедія. Нехай буде так. А ви зараз мрієте про ролі, які хочеться зіграти після перемоги? Якщо чесно, я зараз взагалі не думаю про свою професію. Якось так воно, розумієте, воно нібито йде паралельно, десь ти думаєш, хочеш, але розумієте, що думки зараз не про це. Хочеться допомагати всім і кожному, хто зараз там і тут, у кого які там складнощі. Так що поки що не думаю. Ну, але відчувається, що люди починають вигорати, чи ще ні? Ви знаєте, бувають такі спади невеличкі, так? Але все одно, якщо надходять якісь ідеї, ми починаємо її разом рухати. Я комусь починаю телефонувати, кажу, а подумай про це. Він каже, о, добре, я спробую знайти людину. Я пам'ятаю, ми там знайомилися в якомусь році. І воно так потроху-потроху. Я думаю, зараз треба трохи себе розкачувати в цей
в цей напрямок, тому що у нас нещодавно була ідея, щоб створити, знайти актуальну п'єсу, зробити такі, якби, якусь таку солянку творчу, зробити класну виставу і виїхати за кордон, і показувати по всіх містах, щоб вона от показувала нашу ідентичність, нашу культуру, показувала про те, що відбувається у нас в країні. Ну, є такі ідеї, які хочеться спробувати. Ну, от бачите, а кажете, що зовсім не думаєте про свою акторську частину свого життя. Пару днів тому мене просто якось так захопила ця ідея. Я розмовляв, мені щось підкидувало. Я знаю, що дуже багато Дмитре, якщо захопила, то вона буде реалізована. Ви до цього докладете зусиль. Дякую, що знайшли час для нашого телемарафону. Дмитро Сова, актор театру і кіно, був з нами в ефірі. А ми продовжуємо.